В історичній науці утвердилася думка, що Ольвія – то грецьке місто, грецька колонія на березі Дніпробузького лиману. Насправді, Ольвія – це наочний приклад того, як країни, які в історії появилися значно пізніше, раптом оголошують себе засновниками міст, держав, де їх і близько не могло бути. Це щось подібне до того, як Московія стала Росією, а московити – русскими. З Ольвією стало приблизно те саме. Греки з'явилися не раніше кінця 3 століття до нашої ери, але всім нав'язали думку, що саме вони її заснували і зробили це нібито на цілих 4 століття раніше. Чи їм насправді було це місто, спробуємо вияснити, опираючись на відоме авторитетне джерело, яке, на жаль, нам тлумачили в перекривленому вигляді. Йдеться про історії Геродота, 80 главах 4 книги. Батько історії розповідає про скітського царя Скіла, який прибував до Ольвії як свого міста. Однак тлумачі історії кажуть, що наче приїздив він сюди, щоб учитися грецьких звичаїв, за що нібито був убитий власним братом Актамасадом. В дійсності Ольвія належала скітським володарям, і, зокрема, Скілу, що доволі ясно прочитується в Геродота. Цитата. «Щоразу, коли Скіл приводив скітське військо до міста Борестенітів, він залишав своє військо в передмісті, а сам заходив у місто і наказував зачинити брами, знімав із себе скітський одяг і надягав елінський, і в ньому походжав на агорі, без пошту і без списоносців, і без усіх інших супутників. А брами охороняли, щоб його ніхто не побачив зі скитів у цьому одязі. І в усьому іншому він наслідував елінський спосіб життя і приносив жертви богам за елінськими звичаями. Він залишався в місті протягом 1 місяця або й більше, а потім надягав скитський одяг і відходив. Так він робив, звичайно, багато разів і навіть побудував собі палац у місті Борестенітів». Кінець цитати. Ще раз, Скіл приводив скітське військо до міста Борестенітів, не до міста греків чи елінів, а Борестенітів, дніпрян. Це очевидне і беззаперечне свідчення, що Ольвія була містом тих, хто панував на Борестені, а отже в Дніпробузькому лимані. Скіл прийшов до свого міста зі своєю охороною. Це святе місто, у ньому святилища й могили батьків. До нього заборонявся вхід озброєній людині. Скіл розташовує військо, охорону за межами міста, знімає із себе військові обладунки і входить до священних вулиць в одязі жерця. Тут він живе місяць і більше. Звідси логічний висновок, що в Ольвії була південна літня резиденція Скіла. Цитата. «Розкішний палац з великим подвір'ям, навколо якого були б розставлені мармурові сфінкси і грифи. Тут скітський цар відпочивав». Чи дійсно Скіла вбили за те, що він нібито хотів запозичити чужі звичаї? Ні, в Ольвії, скітському місті, звичаї не могли бути чужими. І у нас є всі підстави стверджувати, що Скіл прожив довге життя. Розглянемо докладніше постать Скіла. Офіційна наука вважає, що жив він близько 5 століття до нашої ери. Однак ми довели в книжці «Славетні предки українців», що роки його життя припадають щонайменше на першу половину 6 століття до нашої ери. Збереглося кілька матеріальних пам'яток про нього. Серед них монети. На одній з них зображено сову і колесо на 4 спиці у вигляді знака небесного світла Х. Дуже ймовірно, що сова і коло дають ім'я Скіл, а знак Х з літерою В вказує на титул царя Василевс. На другій монеті викарбовано самого Скіла в профіль, а з іншої сторони атрибут поетів – ліру і напис «Скіл Ол Азій». Що може означати цей напис? Якщо пригадаємо низку інших монет, на яких Ольвія позначалася лише 2 першими літерами «Ол», то, очевидно, цей напис розшифровується таким чином – «Скіл Ольвійський і Азії». Тобто слід розуміти, що Скіл був також володарем
азійської частини Скитії, землі за Доном. А тепер повернемося до атрибута поетів ліри. Що ліра може мати до царя Скіла? А те, що історії відомий поет Алкман на ім'я Скіл. На представленій тут монеті Скіл Алкім. Чи не здається вам, що це одна й та сама особа, тільки трохи старша? Такий самий ніс з горбинкою, така сама сова на монеті, така сама абетка. Цілком очевидно, що Алкман, один із 9 найвидатніших поетів данини, це і є скитський цар Скіл. Тобто і тут грецькі вигадки про заснування ними Ольвії, і про скитського царя Скіла, який нібито цікавився грецькими звичаями, за що був убитий своїм братом, розвіюються на порох. В тому числі за допомогою нібито грецького історика Геродота. Але чи має насправді хоч якесь відношення до Греції Геродот? Цього питання торкнемося в наступному випуску. Підписуйтеся на наш канал і поширюйте наші відео. Про Геродота, на жаль, збереглося дуже мало відомостей. Вважається, що жив він приблизно в 484-426 роках до нашої ери. Називають його грецьким істориком, бо наче народився в грецькому малоазійському місті Галікарнас. Проте сам Геродот ніде не пише, що це була його батьківщина, і називає себе турійцем. Понад те, Галікарнас у нього не грецьке, не елінське, а дорійське місто – Орійське. Зауважимо також, що Малою Азією, як це ми довели у Великому коді України-Русі, був Таманський півострів. Натомість те, що прийнято називати сьогодні Малою Азією, нині її займає Туреччина, то була Передня Азія. Геродот дуже багато приділив уваги Скитії. Тим не менше, нас запевняють, що він не мав жодного стосунку до української землі. Історики беруть під сумнів саму можливість відвідування ним Скитії, навіть попри повідомлення автора, що він своїми очима бачив кратер скитів в Ексампеї. Усе написане Геродотом про Скитію, стверджують вони, почерпнуто від греків, які там бували. Утім, незважаючи на те, що збереглися лише грецькі редакції твору, знаходимо в ньому чимало фактів, які підтверджують протилежне. Що навпаки, Геродот не має жодного стосунку до Греції. Ми назвемо кілька. Геродот у своїй праці не згадує ні Греції, ні греків. А назва Еллада, за яку видають Грецію, стосується також Іонії, яка насправді розташовувалася в північному Приазов'ї. Зокрема, про іонійців, саме як про європейський народ, а не передноазійський, говорив один із полководців Дарія І, його зять Мардоній. Цитата. «Ти не дозволиш іонійцям, які живуть в Європі, знущатися з нас». Страбон, розповідаючи в географії про знаменитий стовп, що стояв на кордоні, зауважував, що напис «Ось де Пелопонес, Іонія не тут» був з боку Мегари. Звісно, між грецьким Пелопонесом і передньоазійською Іонією, не кажучи вже про Мегару, такого стовпа не було де ставити, хіба що посеред Егейського моря. Натомість про Мегару Пліній Старший писав, що це попередня назва таврійського міста Гераклея Херсонес. Своєю чергою, Гераклея Херсонес, як можна бачити з карт Клавдія Птолемея, була в Криму, в першому Пелопонесі. Назва Еллада навіть не тлумачиться грецькою мовою. Натомість українською вона пояснюється як країна Ола, Ілади, де Ол – це той самий отець Орій, про якого ми вже говорили в одному із випусків циклу. І першоматір Лада, про яку читаємо у Велесовій книзі «Народе мій од Лади». Проте грекам приписано не тільки чуже ім'я Еллада, а й велику частину скитської, тобто давньоукраїнської історії, про що ми вже говорили в попередніх випусках циклу. Наприклад, Гея, яка за Геродотом була богинею скитів, сьогодні у всіх довідниках та інтернет-ресурсах значиться як давньогрецьке божество. Геракл – скитський бог,
і батько засновників Скитії – грецький герой. Геродот також писав, що скити володіли Азією, але чомусь не їх, а греків тулять до передньоазійських Іонії, Лідії, Карії. Сфальшувавши історію Геродота, греки безсоромно пишуть, що перський володар Ксеркс ходив походами на Грецію, а вони мужньо стали на його шляху і розбили військо персів. Хоча Ксерксу зовсім не цікавими були бідні на той час балканські землі. Він хотів завоювати Скитію, що не вдалося зробити його батькові Дарію І. Проте греки його похід на Скитію переписали так, наче це був похід на Грецію. Греки також стверджують, що й Олександр Македонський грек, хоча насправді він був Венедом, руським царем. У праці Геродота також значно більше присвячено місцяскитській історії, географії, героям та богам, аніж Греції. І найголовніше, чомусь нібито грек Геродот жодним чином не торкається походження грецького народу, а про походження скитів видає аж дві версії. Звідси виникає цілком закономірне питання. А чи була взагалі давня Греція? Не було. Ви не знайдете її, а також греків чи навіть елінів, елладців, не тільки в батька історії, а й в Біблії, серед синів чи внуків Ноя. Натомість скити або кити там є. Ви не знайдете їх на Ольвійському пам'ятнику, про який вже також була мова, де згадуються народи, що мешкали на Ольвійській скитській землі. А роси є. Ви не знайдете їх на скельному написі Дарія І, де перераховуються народи, якими він нібито володів. Натомість є там саки, так перше називали скитів, є іонійці та спардійці, спартанці, до яких нічого не мають греки. Про це і більше читайте в книгах автора «Великий код України Русі», «Славетні предки українців», «Кому боги відкрили свої таємниці». Дякуємо, що підписалися на наш канал і поширюєте наші відео.